Параграф 17. Міжнародні відносини у 16 му першій половині 17-го століття. 30-літня війна 1618-1648 роки. Характер міжнародних відносин у 16 му столітті. У міжнародних відносинах Європи доби раннього нового часу важливе значення продовжували відігравати династичні принципи. Проте новим чинником міждержавних відносин став розкол Європи за релігійною ознакою внаслідок реформації. Чимало держав ставали учасниками міжнародних конфліктів, підтримуючи своїх одновірців або прагнучи перешкодити поширенню віросповідання, яке вони не підтримували. Вирішальну роль у міжнародних відносинах Європи цього періоду відігравали іспанські та австрійські газбурги. Англія та Франція. Гострі суперечки виникали між Францією та Габсбургами, володіння яких межували з її кордонами. Найбільшим із проявів їхніх суперечностей були італійські війни, 1494-1559 роки. Гострої форми набуло протистояння між протестантською Англією та католицькою Іспанією. Незважаючи на численні воєнні сутички, жодна з провідних європейських країн, учасниць конфліктів, не мала достатньо сил, щоб завдати поразки противнику. Таку систему міжнародних відносин називали системою європейського балансу. Наприкінці XVI століття важливу роль стала відігравати Швеція, яка, підпорядкувавши Норвегію та Фінляндію, намагалася поширити вплив на данські, польські та прибалтійські землі. Вагомим чинником міжнародних відносин 16 століття була боротьба з проникненням у Європу Османської імперії. Турецька загроза примушувала європейців спільно виступати проти агресора. З іншого боку, це не виключало укладання тимчасових союзів із турецьким султаном задля власної користі. Загострення суперечностей між європейськими державами на початку XVII століття, причини тридцятилітньої війни. Міжнародне становище у Європі наприкінці XVI століття було напруженим і складним. Іспанська та австрійська гілки династії гавзбургів після періоду суперництва вирішили об'єднати зусилля в боротьбі за встановлення свого панування у Європі. Франція прагнула не допустити цього і надавала підтримку протестантам у Німеччині. До того ж, Франція бажала утвердити свою владу в Італії та була невдоволена посиленням тут впливу іспанських гавзбургів. Англія з одного боку не хотіла збільшення впливу католицьких газбургів у Нідерландах і Німеччині. З іншого, посилення Франції не відповідало її торговельним інтересам. Данія, яка мала політичні та економічні зв'язки з північною Німеччиною, також набажала зміцнення в Німеччині гавзбургів. Королі Швеції та Данії намагалися посилити вплив своєї країни на північних морських шляхах. Експансія Іспанії заважала їхнім намірам. Експансія, розширення сфер панування держави, прагнення до захоплення і поневолення. Тридцятилітня війна, перша загальноєвропейська війна між двома великими угрупуваннями газбурзьким союзом, іспанські та австронімецькі Габсбурги, католицькі князі Німеччини, Річ Посполита та антигабсбургською коаліцією. Франція, Швеція, Данія, протестантські князі, Німеччини та інші? Водночас на більшості територій Європи спостерігалося падіння авторитету католицької церкви. В одних країнах перемогу здобули прихильники реформації, в інших контрреформації. Обидві сторони не бажали домовлятися, а наслідком загострення цих суперечностей стала 30-літня війна. Якими були причини війни? На початку XVII століття обидві гілки династії габсбургів вели боротьбу з протестантами, підтримували католиків і намагалися затвердити своє панування над країнами Європи. Активну боротьбу з протестантами розгорнув обраний імператором священної римської імперії Рудольф II Габсбург. За його підтримку єзуїти поширили свою діяльність у Чехії. Та протестантських князівствах Німеччини. У відповідь на переслідування протестантські князі Німеччини у 1608 році об'єдналися у Євангелічну унію Лігу, яку очолив корфюрист Фрідріх Пфальцький. Натомість католицькі князі створили в 1609 році свій союз під назвою Католицька Ліга, очолюваний Максиміліаном Баварським. Обидва групування шукали прихильників у Європі. Евангелічну лігу підтримали протестантські країни Нідерланди, Данія, Швеція та Англія, а також католицька Франція, яка не бажала посилення впливу гавзбургів у Європі. Чеський період війни 1618-1623 роки. Події, які стали приводом до початку війни, сталися в Чехії, що перебувала під владою австро-німецьких газбургів. Більшість верст населення Чехії була незадоволена національними утисками відсутністю політичних прав. У 1617 році королем Чехії було обрано прихильника Габсбургів Фердинанда Штирійського після смерті Рудольфа II він став імператором. Ця подія викликала в Чехії вибух народного невдоволення. У столиці Чехії, Празі, спалахнула повстання. Натовп протестантів захопив замок, Празький град, і виконув із вікна трьох королівських радників празька дефенестрація, які керували країною за відсутністю короля. На королівський престол Чехи запросили голову євангелічної уні Фрідріха Пфальцького. У відповідь на це Фердинанд Штірійський, не бажаючи втрачати чеський престол, розпочав воєнні дії за підтримки католицької ліги. Чехи мужньо воювали і здобули декілька перемог, проте їхня армія була набагато меншою ніж війська католицької ліги, очолювані досвідченим полководцем Іоганом Тіллі. У битві біля Білої гори, 8 листопада 1620 року, він розгромив чеських протестантів. У Чехії розпочався католицький терор. Тим часом Тіллі рушив далі на німецькі землі і захопив володіння Фрідріха Пфальцького. Успіхи католиків на першому етапі війни дуже занепокоїли протестантських володарів країн Північної Європи. Данський період війни 1624-1629 роки, на боці Евангелічної Унії, у війну проти Гавзургів вступив король Данії Христіан IV. Тепер сил у Евангелічної ліги стало значно більше, ніж у Фердинанда Штирійського, якому не вистачало коштів на отримання армії тілі. Вихід із цієї ситуації Фердинанд знайшов, прийнявши пропозицію про створення нової армії від талановитого полководця Альбрехта Валенштейна. Альбрехт Валенштейн, одна з найцікавіших постатей часів тридцятилітньої війни. У його особі поєднувалися безпринципний авантюрист і талановитий полководець за походженням чеський дворянин. Виховувався ізуїтами, став ревним католиком. Був талановитою, чистолюбною та надзвичайно цинічною людиною. Брав участь у розгромі Чехів під Білою горою. Вдячний імператор Фердинанд допоміг Валенштейну за символічну ціну купити землі, конфісковані в Чехів. І той став власником найбільших володінь у Чехії. 9 міст, 57 замків, кілька сотень сіл. Валенштейн запропонував імператору створити 20-ти тисячне наймане військо, причому коштом Валенштейна. Якщо Фердинанд дозволить утримувати цю армію за рахунок реквізицій пограбування місцевого населення. Імператор погодився і призначив Валенштейна головнокомандувачем. Уся воєнна здобич за домовленістю з імператором залишалася у Валенштейна. За короткий термін було набрано 100-тисячну армію, у якій установлено сувору дисципліну. Саме завдяки цій армії католики розбили данське військо Христіана IV. Проте успіхи Валенштейна викликали заздрість у керівників католицької ліги. За їхнім наполяганням, імператор усунув Валенштейна від командування армією та наказав розформувати його війська. Успіхи католицької ліги занепокоїли першого міністра Франції кардинала Рішельє. Він почав заохочувати шведського короля Густава II Адольфа до війни проти неї. Густава II Адольфа називали північним левом. Завдяки успішним війнам проти Польщі та Московської держави він значно посилив позиції Швеції в Балтійському регіоні, перетворивши Балтійське море на Шведське озеро. Усе його узбережжя, крім південної частини, перебувало у власності Швеції. Густав II Адольф був палким прихильником протестантів і не бажав посилення позицій католицьких газбургів у Європі. Шведський період війни 1630 1634 роки. Улітку 1630 року Густав II Адольф висадився в північній Німеччині і розпочав воєнні дії. Шведська армія складалася з вільних селян протестантів, які вірили, що захищають своїх братів по вірі від ненависних католиків. Успіхом на цьому етапі війни протестанти зобов'язані діям шведської армії. Армія Густава II Адольфа розбила війська тілі та вдерлася до Баварії, центру зосередження католицьких сил у Німеччині. Імператор Фердинанд, щоб урятувати ситуацію, повернув Валенштейну командування і надав йому необмежені повноваження. Валенштейн швидко сформував нову армію і розпочав наступ проти шведів. Війна набула затяжного характеру, сили сторін були фактично рівними. У листопаді 1632 року, неподалік Лепцега біля невеличкого містечка Люцена, сталася вирішальна битва армій Валенштейна і Густава II Адольфа. Обидві армії зазнали великих втрат і змушені були відступити. Шведський король загинув у битві, і протестантський табір залишився без лідера. Валенштейн відійшов до Чехії та розпочав переговори з протестантами про мир. Його звинуватили в державній зраді. На початку 1634 року Валенштейна було усунуто від командування, а через деякий час вбито змовниками, які діяли наказом католицької ліги. У вересні 1634 року імператорські війська завдали поразки ослабленій Шведській армії в битві біля Нердлідгена в Південній Німеччині. Здавалося, що становище Гавзбургів покращується, проте участь у війні вирішила взяти Франція. Французький період війни 1635 1648 роки. Воєнні дії розгорталися переважно на території Німеччини, Іспанії та іспанських Нідерландів. Уже в перші роки цього періоду визначилася вирішальна перевага антигазбурзької коаліції. Керівна роль у коаліції перейшла до Франції. Кардинал Рішельє прагнув, використовуючи ослаблення обох сторін, отримати всі можливі політичні переваги. Однак жодна зі сторін не мала достатньо сил для перемоги. Лише на початку 40-х років XVII століття, уже після смерті кардинала Рішельє, визначилася перевага Франції та Швеції. Тим часом Гарсбургський Союз спробував змінити перебіг війни на свою користь у травні 1643 року. 27-тисячна армія абзбургів вторглася до Франції. Вирішальна битва відбулася біля Рокруа. Армію азбургів було фактично знищено. Протягом наступних років авзбурги зазнали нових поразок. У 1646 році об'єднана шведсько французька армія захопила Баварію. Виникла загроза поділу Німеччини між Швецією та Францією і захоплення столиці Австрії Відня. Імператор Фердінан III мусив прийняти продиктовані Францією та її союзниками надзвичайно тяжкі для Німеччини умови мирного договору. Вестфальський мир. Наслідки 30-літньої війни для Європи. Переговори країн-переможниць із переможеними країнами велись у двох містах фестфалії. Із 1644 року в Мюнстері між послами імператора та французьким урядом. Із 1645-го Оснабрюку між послами імператора та делегацією шведського уряду і німецьких протестантських князів. Переговори просувалися дуже повільно, оскільки більшу частину часу їх учасники проводили в банкетних залах. А війна тривала аж до 1648 року. Лише 24 жовтня 1648 року було оголошено про підписання Вестфальського миру. Переможці здобули значні території. Швеція отримала східну та частину західної Померанії. Франція землі Ельзасу та остаточне підтвердження прав на Лотарингію. Німеччина, як держава, фактично припинила існування, було закріплено її політичну роздробленість визнано незалежність Швейцарії та Нідерландів. Незважаючи на підписання Фесфальського миру, війна між Іспанією та Францією тривала до 1659 року, коли було підписано Піренейський мир. Тридцятилітня війна спричинила значні зміни у Європі. Держави-переможниці, Франція та Швеція посилили свій вплив у європейських справах. Для Німеччини війна мала найтяжчі наслідки. На 200 років було закріплено її політичну роздробленість. Населення скоротилося на 10 мільйонів осіб. У Чехії з трьох мільйонів населення залишилося 700 тисяч осіб. Більшу частину міст було зруйновано. Землі перетворилися на пустоща, торгівля і промисловість занепали. Вплив гавзбургів в Європі значно послабшав. Австрійські гавзбурги обмежили свій вплив Австрією, а в Німеччині його повністю втратили. Іспанська монархія також втратила вплив на європейську політику. Висновки у міжнародних відносинах Європи 16 століття сформувалася система європейського балансу і водночас утворилися угрупування держав, що ворогували за віросповідними ознаками. Тридцятилітня війна 1618-1648 років стала продовженням релігійних зіткнень попереднього століття європейської історії. Унаслідок війни вплив династії газургів у Європі суттєво послабився.